скажімо так, безпідставно, на мій погляд, звинувачують Валерія Залужного у різних рішеннях по втраті півдня, скажімо так, і інших в тому числі. І це далі розганяється телеграм-каналами, виноситься вже навіть на ток-шоу. І безпосередньо ця кампанія, бенефіціаром її є чинна влада. Тому що всі розуміють, що навіть якщо Валерій Залужний ще не заявив про свою участь у виборах і відмовчується, це не означає, що цього не станеться, що він не заявить, і людина, яка має найвищу довіру у суспільстві на сьогодні, не буде балотуватися на пост президента України. На що, на мій погляд, він абсолютно заслуговує перемогу у цій боротьбі. І владу тут, скажімо так, демотивує сильно ця мовчанка Залужного, і вона якраз то виводить їх на неправильні рішення з приводу кампанії дискредитації по ньому. І плюс паралельно я спостерігаю кампанію по Буданову, коли навпаки його нахвалюють. Він ще не прийшов, толком нічого в принципі не зробив, але офіс уже злагоджено працює, на думку Української правди. Там вийшла компліментарна стаття буквально 3 дні тому. І все налагоджено, хоча Буданов не звільнив жодного чиновника з часів Єрмака, це абсолютно його люди. Тобто вони або просягнули йому, або все-таки керуються ще зв'язками з Єрмаком, і Буданов на це йде, тобто він погоджується на це. Тут політичне дійсно рішення переходу Буданова з ГУР до Офісу президента, і багато хто писав, що це для нього буде у шкоду іміджу, але я бачу, що ресурси направляються навпаки якраз то на те, щоб його імідж і рейтинг зміцнювати. Це видно по тому, що дуже всі так гарно розповідають, чітко описують, наскільки гарні якості будуть, що зможе досягнути Буданов, але давайте спостерігаємо за цим і подивимося, як буде розвиватися взагалі кампанія. І от такі дві паралельні речі створені для чого? Буданова сьогодні політтехнологічно намагаються вивести на свій власний рейтинг, тобто відділити від Зеленського. І потім, коли буде можливість Зеленському рекомендувати за свого візаві, він це зробить. І тоді політтехнологи вважають, що цей рейтинг помножиться. Тому для і Валерія Залужного дуже важливо знаходити союзи в політиці. Тому що він сьогодні має найвищий рейтинг, але є інші політики, яким довіряють люди. І от союзи з ними примножать його рейтинг також. Я не буду називати, які це політики. Це можуть бути абсолютно різні. І підтримка сьогодні одна, а завтра перед вже виборчому процесі може бути зовсім інша. Але кампанії чітко поставлені, є такий вид темників, що потрібно говорити. Ми це спостерігаємо по Валерію Залужному, да? І вони відпрацьовуються, на жаль, не безкоштовно. І от ті гроші, які в тому числі йшли на душечку в Москву, вони йдуть уже сьогодні із корупційних схем на те, щоб знизити рейтинг Залужного, щоб його знецінити, щоб його очорнити. Ми бачили цю кампанію в 2019 році, на жаль, з Петром Порошенком. Вона спрацювала. Сьогодні треба зробити все, я вважаю, щоб вона не спрацювала. Тому я особисто пишу різні речі, пояснюю людям, чому це замовна кампанія, чому ті речі, які оголошуються, вони не мають нічого спільного із реальністю, чому на Валерія Залужного сьогодні намагаються повісити дуже багато речей, за які він не відповідав згідно Конституції. І більше того, ці речі виникли в результаті певної політичної доцільності. І, звісно, от я вже писав у себе на сторінці, повторюся, що Південь був зданий задовго до того, як зайшли війська. На жаль, та інформація, яку підсвітили в тому числі ви, з приводу того, що Баканов і Наумов отримали гроші від ворожих представників за здачу, за бездіяльність, скажімо так, за бездіяльність в захопленні Півдня, вона спрацювала. Тобто ця пастка, яка була розставлена ворогом, вона спрацювала. І, на жаль, звісно, ми знаємо, що Збройні сили не можуть діяти самостійно. Вони роблять це тільки по наказу Верховного Головнокомандувача. На той час
на півдні була лише одна бригада, яка була виведена на відновлення морпіхів. І, звісно, вона не могла протистояти тій армаді, яка неслася із Криму. Питання розмінування політичне, звичайно, політичне. І тут треба також розбиратися. Його вже влада пояснювала, якби це питання. Але ми знаємо, що там головком до цього питання не відносився. Він управляв військами, силами і засобами, які перебували на Донбасі. Тобто, як частина сил об'єднаних сил. Але тут якраз цікаво, тому що, коли чіпають тему розмінування, влада якось дуже нервово на неї ставиться. До цькування Зеленського приєдналися штатний пропагандистка Банкової Наталія Мосійчук та Юрій Береза. І це той самий комбат Дніпро-1 2014 року, який на Іловайськ разом з Хомчаком ходив. Головні тези, що питання розмінування Чонгара, вони кажуть, це маніпулятивне питання, а Зеленський взагалі цивільний і нічого не знав. Тому головна провина лежить на військових. Береза тоді сказав, мій тезка, що дивись, от є військові, військові повинні були надати інформацію, але вони надавали цю інформацію. І більше того, цю інформацію ігнорували. Але тут цікаво, а от на кого розрахована ця подібна маніпуляція та чому так примітивно намагаються виправдати Зеленський, який, по-перше, був тоді вже верховним головнокомандуючим з 2019 року. Це перше. Це ж його історія, просто подивитися в очі, просто розійтись, просто зійтись посередині, просто припинити стріляти. Це ситуація, яка лежить на поверхні. Це перша частина. А друга, коли розповідають про те, що там відведені були якісь 4 бригади, хтось забрав 4 бригади, які ніби сиділи на півдні, це ж маячня, відверта маячня, і про це теж знають, і всі військові, бо на кінець каденції Порошенка на півдні біля Чонгара, скільки було відомо, був взагалі зосереджений батальйон посиленої артилерії з стволкою і реактивщиками. Все! Це було все. І накопичувати велику кількість військ у зоні ураження з боку російської арти ніколи не мало сенсу. Тому мені цікаво, навіщо взагалі був цей вкид, навіщо Мосійчук отак відпрацювала з Березою, і наскільки в це можуть повірити? Особливо ті люди, які далекі від фронту. В нас багато є тих, хто не знає взагалі нічого про війну і вважають, що ми вже підходимо десь до Москви. Дійсно, маніпуляції з приводу того, що Зеленський є цивільною особою і нічого не знав, абсолютно брехня, тому що дійсно абсолютно всі доповідають Верховному головнокомандуючу. І перш за все ГУР, як за словами Буданова, він давав інтерв'ю і сказав, що він доповідав, він знав про вторгнення, і тому найбільш дивно звучить, чому з'явилися ці байки про шашлики, і про те, що не потрібно бігти і купувати гречку, і так далі, і так далі. Тому, якщо людина знає, якщо людина орієнтується, їй доповіли безпосередньо, чому вона не б'є в набат і не робить все, щоб цього нападу не відбулося. Тобто не виводить свої війська на кордони, не застосовує важелі мобілізації одразу і так далі. Питань дуже багато. І ця маніпуляція, вона може спрацювати для людей, які думають, що дійсно президент, нам от уже буквально 7-й рік нав'язують про те, що президент нічого не знає. Ні про те, що роблять його друзі, ні про те, що є якась там корупція, виявляється, він дізнається начебто з газет і з новин. Це також маніпуляція, яку нам нав'язують і розповідають, що це дійсно так. І це з цієї самої опери, тому що президент, Верховний Головнокомандувач, він не має права не знати ці речі. Більше того, його попереджували наші союзники, попереджували багато разів. І що з цими попередженнями зробив президент? Заспокоював українців, не дав евакуювати Маріуполь, не дав евакуювати південні райони, люди застрягли в окупації, люди гинули. Люди зараз страждають, і це дуже великі наслідки, дуже серйозні наслідки. І за це доведеться рано чи пізно відповідати. Я пригадую ситуацію з Голдою Меїр, киянкою, яка стала керівницею уряду ізраїльського, і попри те, що вона хворіла на рак, у неї була вже 4-та стадія, проти неї було створено справу, серйозну справу, її допитували з приводу непідготовки до війни судного дня.
І це показова дуже історія. Якщо хтось вважає, що уникне таких самих речей, ну це потрібно дуже бути самонадіяним. Але з іншої сторони, ми спостерігаємо, що ці всі речі намагаються приписати військовим. Хоча Валерій Залужний на той час, головнокомандувач, він не міг діяти всупереч відсутності наказу Верховного Головнокомандувача. Не було наказу виводити війська. Хоч і навіть в останній день. Уже було все готово, Валерієм Залужним підготовлено. І своєчасно, я вважаю, для відбиття атаки на Київ було виведено. Але до того часу наказу ще не було. Це був страх, ризик опинитися за ґратами з часом, тому що за ці всі речі передбачена кримінальна відповідальність. Але Валерій Залужний розумів, що це необхідно зробити, і він це зробив. Київ відбито, але втрачено, на жаль, південь, де не було можливості так швидко підвести війська. Цими питаннями мав би опікуватись президент зарані. Була така теза сказана, по-моєму, генералом Наєвим, що якби коли почалися військові навчання Росії, начебто під прикриттям військових навчань, нам потрібно було також починати ці військові навчання. І про це ходили розмови у військовому середовищі, але президент був проти, і політична доцільність, на жаль, перемогла. І таких речей під час нашої оцієї кривавої війни ми бачили дуже багато разів. Це і кринки, коли сьогодні відповідальність вішають і звинувачують Валерія Залужного, хоча він був проти. Він абсолютно був проти, він розумів, що ця ситуація, ця операція провалиться з великими втратами і жертвами. Але на той час Содоль керував ОТУ Донецьк і морською піхотою, він переконав Зеленського, він сказав, що потрібно цю спецоперацію зробити, ми все досягнемо, ми обіцяємо, що все буде зроблено. Ну, в результаті ми знаємо, що Содоль також отримав підозри, і він не звільнився, мабуть, ще в запасі, я так розумію. І цей прорахунок намагаються повісити саме на Залужного. Ну, сьогодні вигідно, тому що потрібно понизити, владі потрібно понизити рейтинг, потрібно, щоб генералам не довіряли. Але я думаю, що українці все-таки мудрий народ і повинен розцінити все правильно. І як відбувалося, і згідно закону, і те, що Валерій Залужний мав величезний тиск і величезні обмеження. Єдиний, хто в нас мав необмежені можливості, які сьогодні і використовує з порушенням законодавства, це президент України. Ну, на жаль, всі ми президенти. Єдине, що ми не можемо так робити, а він може.